Виявляється, що святий Миколай походить з Туреччини. Він жив в місті Патері і допомагав бідним, допомагав дітям, допомагав водою, допомагав хлібом. Тобто весь час був задіяним для того, щоб нести добро. І я так само закликаю вас сьогодні бути прикладом і брати приклад Миколая з бажання, які ми маємо, саме в цей день мають здійснитися. Ти покладе! Грудні зустрічі чекай! Звуть святом! Ліхтарики засвічуємо! Молодці! Сінка, кружинка, ця я наче мала вистрілька. Зараз річко бережо, окутує я місто. Зараз річко бережо, окутує я місто. Казкові зима принесе, хай же весело діти стрибають, бо здійсняться бажання у них. Хай же музика гарна лунає, будуть ігри і танці, і сміх. В кожну хату ялинка загляне, смакотою дітей пригостить. З неба визирне сонце багряне, на промінчиках ліс заблищить. Хай же з гірок спускаються діти, ковзани на льоду хай блищать. Будуть діти й дорослі радіти, рік новий буде радо зустрічати. Відданим другом біда не страшна, дружба – це зірка твоя провідна. Істина у світі єдина, там, де добро, там і правда, і сила –